На човні нас було тільки двоє. Хвилі скрізь вколо нас коливались, і такі ми самотні обоє серед того простору здавались. Я дивилась на тебе, мій брате, що гадала, не вимовлю зроду. Чим було тоді серце багате, поховала я в тихую воду. Може, хвиля тобі розказала все, що думала я в тую мить? Ні, вона те глибоко сховала, хай же там моя думонька спить. Думка спить, і серденько спочило. Я дивлюсь на обличчя твоє, тихе море спокою навчило невгамовне серце моє.